стартом по мапі повинні розуміти, де ви, що ви. І не А давай, смотри, подмай. Давай, рулим. Там рейлингов нету. Свалити всі. А ми просто свалили. А вони за вами летіли дроном і фіксували. Я вже покричу, убігаємо за нами дрон. Ну, він зараз полетів у вітру. Якщо він не зараз. Нас глушать, у нас нет GPS, смотрите. Нет камери. Смотри, вот орк. Это выше. О, приблизь, еще. Да, да, я уже одно отметил. 3 км. У нас же есть зум. Да. Ага. И до себе повертаємось, тому що це схема двох точек. Ножик прилетает, конечно. Я посмотрел видосик. Что ты еще? Ты, да. Полетів. Тобто, дивись, це ти зараз отут. То так, 200 метрів. Так, да, поїхав. Можна до 250 метрів? Я вже бачив, да. Я, в принципі, можу оцінити правильно. Дивись, умовно, у нас тут в центрі. Так, зараз. Подержи, будь ласка. If I need to say your rank, like, you know, like, sergeant, colonel, what?